Отже, чи варто нам, мені цікаво тут формулювання Кондратюка, чи всі з ним погоджуєтесь? Давайте наших нових гостей так послухаємо. Пане Сергію, як вам формулювання? Навіть ті, хто, власне, мовчав, мають відповідати. Ну, пан Кондратюк не мовчав. В нього, знаєте, така доволі жорстка позиція була з цього питання. Я до цього часу не можу, знаєте, розібратися для себе особисто, чи це частина його іміджу, чи це в дійсності його переконання. Тому що, ну так, знаєте, відбулася така градація, зміна поглядів, тому що раніше такого не було. От останніх кілька років буквально. І він зайняв жорстку позицію, він один із хедлайнерів ось цього такого, знаєте, позиції про те, що потрібно закритися від російських артистів. Можливо, колегам, зіркам? Та я думаю, так, ви погоджуюсь з вами, ви, знаєте, зірвали з язика мою думку про те, що це частина шоу-бізнесу. Послухайте, я за те, щоб, знаєте, в вік діджитал забороняти щось, ну це неможливо. Тому що я переконаний, що піарники і, знаєте, директори артистів використовують подібні виступи проти них для того, аби підігріти інтерес. Доказом цього можуть бути виступи пана Басти, того самого земляка, до речі, нашого президента, якому забороняли, потім дозволяли виступати, а потім були аншлаги в Одесі, потім були аншлаги в Києві. Ну, тобто, це такий своєрідний піар і хайп на цьому протистоянні. Тому, я думаю, артисти до цього прилаштувалися. Які цілі переслідує пан Кондратюк? Ну, зрозуміло, що останнім часом, саме завдяки цій риториці, він все частіше з'являється в засобах масової інформації. Якщо це його переконання, ну, можливо, але вони повинні, знаєте, не суперечити чинному законодавству, на моє переконання, і, знаєте, не переходити межу статті 161 Кримінального кодексу розпалення на міжетнічні, національні і інші основі ворожнечі. Володимир Бубешко, давайте долучимо до нашого етеру. Продюсер, він з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір і вам. Ну, в нас Сергій Годний в студії, він каже, що така заява, ініціатива Кондратюка – це, скоріш за все, шоу-бізнес, бажання заробити якісь особисті інтереси, усунути російських зірок, щоб не заважали колегам Кондратюка, можливо, працювати. Та я навіть не знаю, що вам сказати, чесно говорячи. Я не маю довіри навіть до артистів російських. Дивіться, кажуть, що усьому винна російська влада, президент і так далі. Я думаю, то все набагато глибше. Дивіться, російського президента обирає народ. Єдину Росію обирає російський народ. Значить, він згідний з політикою свого президента і з політикою єдиної Росії. Тому вони нам не товариші. Розумієте? А раз вони нам не товариші, значить і артисти нам їхні не товариші. Немає чого пускати ні депутатів, ні артистів, нікого. Тому що вони окупанти, агресори і так далі, тому подібне. Логічно? Ну, якщо людина працює собі в своїй роботі, яка не зачіпає політику, вона не робить політичних висловів, її люблять в Україні, вона їде сюди. Не може такого бути. Якщо артист аполітичний, значить він, як вам сказати, не має своєї позиції. Він народився в Україні. Їв український хліб, користувався всіми благами, на нього тратилися гроші його навчання і так далі. Він не може бути аполітичним і може казати, мене то нічого не торкає. Торкається, ще і як торкається, тому що ти виріс в цій країні, це твоя батьківщина. Як ти можеш бути аполітичним? Це дуже така класна штука, та мене нічого не торкається, я метесь, я літаю в хмарах. Пане Сергію, є репліка до вас, будь ласка. У тому, що якщо говорити про пана Кондратюка, наприклад, то він, да, дійсно народився в Україні, але то була радянська Україна. Ну, і як ви це прокоментуєте? А при чому тут радянська Україна, не радянська Україна? По-перше, пан Кондратюк не є продюсер, в нього нема виконавців, в нього нема конкурентів. Якби він мав тих своїх виконавців, там, 5-6 штук, він сказав би, знаєте, російські артисти створюють конкуренцію моїм артистам, не дають мені заробляти гроші. В нього цього нема, він не є продюсер, він просто громадянин, патріот, в нього є своя громадянська позиція, на яку він має повне право. Прокоментуйте мені ще раз, чи винен російський народ в тому, що у нас війна з Росією і окупація, чи не винен? Він вибирав президента, чи ні?
Слухайте, я не буду коментувати це, ну як я можу прокоментувати? Це їхній вибір, вибір. Ми можемо говорити з вами про те, що президента Путіна обрали росіяни, так, в дійсності, переважною більшістю. А результати виборів, які зараз відбулися в Думу, показують, що вони підтримують політику ось цієї провладної партії. От і результат. Вони підтримують агресію проти України, вони є окупанти. А знаєте, в чому відмінність? В чому відмінність між Україною і Росією? Що на останніх виборах, на яких переміг президент Зеленський, в переважній більшості як кандидат політичних наук, як людина, яка приймала участь в цих виборах, можу вам сказати, що переважна більшість українців проголосувала проти політики, котру вів Петро Порошенко. Тому що ви не заперечуєте, що 73% не всі голосували за Зеленського. Взагалі ні до чого. Ні, я поясню. Я поясню вам. Тобто українці проголосували проти політики, котра, знаєте, сприяла побудові в Україні антиросії. Бо основною почекайте, однією з головних вимог українських виборців за всіма соціологічними опитуваннями було припинення бойових дій, припинення війни. І якби Зеленський не обіцяв українцям мир, Зеленський ніколи би не став президентом. Ну, погоджуєтесь? Секундочку, у нас питання інше. Чи росіяни нам друзі чи вороги? Окупанти, агресори чи ні? Я вам більше того скажу, близько 46% українців вважають росіян і українців одним народом. Соціологію подивіться, близько 46%. Не вважають одним народом. Ну чому ні? Там соціологічні опитування, чи мають вони спільну історію. Два роки тому треба опитування, конкретне запитання цитувати. Спільні братні народи. Два різні опитування. Тому половина українців не вважає росіян ворогами, як ви скажете. Ну як ви це прокоментуєте? Так? Я знаю, що тільки один артист заявив про позицію. Ви мене не це. Я вам соціологічні речі говорю. Я вам говорю, послухайте, я не політик, я політолог. По черзі, давайте пана Бабешка почуємо. Андрій Макаревич заявив свою позицію по відношенню до України. Він в'їзний, ми його раді бачити. Нехай всі решта артисти заявлять свою позицію і визнають, що росіяни – це окупанти і агресори, і хай тоді приїжджають. Якщо вони не хочуть свою позицію але ви висловити, ми їх що... не чекаємо. Але ви погоджуєте, що ні Кондратюк, ні ви, ні я, ми не можемо говорити за весь український народ. Український народ має право висловлюватися на виборах. На минулих виборах президента він вказав жовту карту політиці Порошенка. Ми не про вибори, взагалі не про Порошенка.